що ми наповнюємо школу не заради тільки просто додаткового року, аби згармонізувати систему освіти. Тривалість навчання обслуговує мету навчання. І чому сьогодні в Російській Федерації так агресивно реагують на наш закон? Не лише з мовних питань. Вони розуміють, що така система освіти вириває нас з прокрустового ложа тієї пострадянської школи. Тому що діти, які будуть вчитися в такий спосіб, під такі цілі, вони ніколи вже не зможуть стати тими, ким можна сліпо керувати. І так само Україна будує національну українську школу. Наші батьки-засновники, всі попередні міністри, всі докладали кожен на своєму етапі величезні зусилля, щоб створити оцю українську національну школу. Сьогодні українська національна школа стала перед новим викликом після Революції Гідності в час агресії і з чітким орієнтиром в Європу. І цей виклик якраз доповнюється новим законом про освіту, продовжуючи справу всіх моїх попередників, бо я хочу віддати величезну шану і належне всім попереднім міністрам освіти і науки, і, зокрема, тут присутнім, і Василю Григоровичу Креміню, який про 12-річку і запровадження її не тільки говорив, а робив цю реформу. Проте прийшов пан Табачник, і вони повернули цю реформу. Так само Михайлу Захаровичу Згуровському хочу подякувати, тому що його час, коли він був в міністерстві, був надзвичайно складним часом. Це був час, коли були затримки зарплати, коли Україна виривалася і тільки починала створювати свою економіку. Скільки було напрацьовано законодавства, творилось нормативно-правовий простір української національної освіти. І зараз ми маємо новий етап. Тепер вища освіта. Я думаю, що тут більшість аудиторії все-таки це представники корпусу вищої освіти. Ми можемо докладніше про все поговорити, але я хочу зупинитися тільки на тих новелах, які є новими. Тому що одразу скажу, шановні колеги, як у нас буде далі організована робота? Ми вже бачимо питання щодо чинного закону про вищу освіту. Зараз, після прийняття цього закону, ми будемо працювати над оновленням всього спектру законодавства відповідно до основних новел закону. Тому більшість змін до закону про вищу освіту будуть окремим законом зроблені. Але які є кардинальні зміни в цьому законі про освіту? Ви знаєте про багатостраждальну долю Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Хочу вам сказати, що це найбільша прогалина, яка сьогодні в нас є в імплементації реформи про вищу освіту. Тому що коли сектор незалежної оцінки якості вищої освіти не працює, він не створений, цих інституцій нема. А ви знаєте, що в законі про вищу освіту в нас передбачені, наприклад, незалежні центри оцінювання якості освіти профільні, які можуть бути для технічних вищих навчальних закладів, для медичних, для педагогічних. Все це сьогодні не працює, тому що Нацагентство має покласти початок їх акредитації. Під час ухвалення закону, коли ми його слухали в парламенті, ми отримали ще один сюрприз. Тому що ця новела, яка зараз є, про Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, була в першій редакції проєкту закону, в першому читанні прийнята. І вона передбачала, що склад НАЗЯВ чинний буде розпущений, і за новими правилами буде набиратись новий. Ми вирішили, що не можна відтягувати, треба працювати з цим складом НАЗЯВО. І Комітет з питань освіти і науки напрацював поправку комітету про те, як далі має працювати склад НАЗЯВО. Під час слухання в парламенті всі поправки комітету, ну може не всі, але значна частина, ставилися на підтвердження. І саме цю поправку депутати нашого парламенту поставили на підтвердження і не проголосували за неї. В результаті ми маємо ситуацію зараз, що
Склад чинний на зяву розпущений. Від сьогодні, як тільки закон війшов в силу, ми маємо готувати постанову Кабміну про розпуск цього складу на зяву і організовувати тепер створення нового складу Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. І тут буде вже кілька змін. По-перше, колективи висувають, людина також може себе висунути кандидатурою до НАЗЯВУ, а існує конкурсна комісія, яка буде за результатами конкурсного відбору через систему критеріїв номінувати людей до складу НАЗЯВУ. Ось така запропонована схема, побачимо, як вона буде працювати, як вона вплине на якісний склад членів НАЗЯВУ. Тому що це агентство має величезні повноваження. І нам також при змінах до закону про вищу освіту треба переглянути, чи доцільно стільки повноважень централізувати в одного органу. Отже, у вас тут все написано на слайді, я не буду зачитувати. Суть в тому, що можна бути тільки 3 роки членом цього агентства і не більше однієї каденції. До агентства входить 23 особи, а ця конкурсна комісія утворюється як дорадчий орган Кабінету міністрів України. Вона буде рекомендувати Кабінету міністрів, хто може війти до НАЗЯВО. Як бачите, є відповідно квоти представників до такої конкурсної комісії, щоб всі інтереси в конкурсній комісії різних цільових груп були збалансовані. Що, які